ви не бажаєте бути притягнути до суду, тому що якщо зараз не буде внесено рішення про зміну складу, то завтра буде подано документи про підлог. Творити протоколи, потворити плани, потворити засідання, рішення. Воно вас у нас... Я вам розкажу, як це було. Юрій Володимирович це слухав. Я сказав, не працює Рада. Жодного часу немає. Якщо не працюєте... Отакі опозиціонери, то от ось на площі Ленін стоїть, я вам скажу. Юрій Володимирович, ви погавкаєте на нього, не кидаєте. Немає ні планів, немає чи ви нічого не пропонували, немає проєкту рішення. Все. Рада не працювала. Тому ви вас почули. Якщо ви зараз відмовите від зміни складу, завтра ви отримаєте. Ви нам сказали, як ви робите. Член громадської ради, вона і має право. Я її представник. Є питання. Хто ви такі? Ви представники громадської. Ну і представляєте. Представляємо ми, як сказав Вася Вікторівна, ми впливаємо на ваше рішення, намагаємося. Ви зайняли твердову позицію, значить, з цього приводу. Нормальну позицію. Буду входити вашому Щербакову, де тільки може. Причому? Від нього ви теж повинні. Ви є голова, не виконуєте свою голову. Хто ми не працює? Ви в комісії? Погана ви опозиція, погана ви демократія. Рада не працює. В цьому ви не ви. Я теж до вас супер. За клевету. Він має право находитися, але не зривається. Будьте так. Я не заставляю. Я предлагаю. Но ваше предложение не прийнято. С угрозами подачи в суд. Это не угроза. А что это? Угроза, это коли по голове вам обещают надавать. А в суд это попереджение. Если вы считаете, что вы хотите... Як пройшли вибори, ви ж задали питання, послухайте, як пройшли вибори, от, коли знову реформувалася Рада, от, я цим питанням не займався, я був дуже хворий після інсульту, помовчіть, будь ласка, Рада мене уговорила туди, голову. Я хоч зараз, якщо Рада проголосує, зніму у себе всі повноваження. І мені байдуже це питання. Працювати на громаду, але не на вас, не на політиків. Займатися політиком отак. А де ви політиків бачите? Посиділки, припиніть це. Я вам кажу, якби ви була нормальна опозиція, то Леніна давно б не було. Ви погавкаєте, він стоїть досі там. А що ви особисто зробили для цього? Я особисто. Я плачу гроші на те, на то. І це не стосується Ради. Я не прийшов ніколи її агітувати за то і про що. Никакие политические силы здесь не представляют. Что вы хотите? Я хочу предложить элементарную... Что вы конкретно хотите? Сделать эту раду, политическую структуру перед выборами, чтобы кто-то восседал и что-то сказал. Не будем мы этим заниматься. Мы будем заниматься питаниями громадян. Не буде це. І я стану членом громадської ради. Я можу сложити себе повноваження. Але я вам покажу. Пожалуйста. Я ще не договорила свою мисту до кінця. Ви, як ви сказали, отам у вас було засідання на Кірова. Я кожен раз прийду до вас. Я вижу до хамства со стороны мужчин, которые не знают себя вести, не умеют себя вести в культурном обществе. Вы вас выслушали. Нет, вы меня я не выслушали. А вы будете меня выслушивать, потому что я это так говорю. Я имею право договорить свою мысль до конца. Я достану отдаться. Говорите дальше. Я вам рассказываю конкретную мысль. Вы обязаны слушать. У нас регламент. Мое предложение конкретное. Это присутствие. Есть. Мое предложение конкретное. Я предлагаю, это будет честно с точки зрения общественности города, провести осознанно. Где вы раньше были? Роскошь. Честные. Где вы раньше были? Я честное от рождения к вашему сведению. Да? Это юрист, это не юрист. А, это уже. Давайте, пожалуйста, отрасли. Юрий Владимирович, голосуем. Подождите, давайте. Просто вести.
подписать. По-перше, ми питання, я вже голосив. Тож, оставити положення про громадську раду в тому складі, що є. Так, воно є, звісно.